Я дуже люблю м'ясо по-французьки і тому захотіла сьогодні порівняти, з якого супермаркету воно смачніше. Тож, у нас м'ясо по-французьки в такій суперупаковці. Дуже я люблю такі упаковки. Вони закриваються, відкриваються і дуже гарно притікають. Це вам не ніякі не кірки, а м'ясо по-французьки з якого супермаркету? Добрий вечір. Сільпо. Ні, ну все нормально, я ще колись Дольче Габан. Тож, дуже класна упаковка. Я люблю такі упаковки, які класно закриваються і не протікають. Це тільки раз сьогодні. Такого більше не буде і не було. М'ясо по-французьки. Сільпо. Друга упаковка дешевенька. Щільно закрита. І це в нас м'ясо по-французьки з Новуса. Крутецька упаковка, яку ви можете поставити в мікрохвильовку та розігріти свій обід. І це м'ясо по-французьки з Варосу. Та дуже гарний шматок м'яса по-французьки з ананасом з супермаркета Ультрамаркет. Давайте порівняємо, скільки в середньому важить один шматок м'яса по-французьки. Сільпо 152 грами, Новус 108, Варус 220 та Ультрамаркет 182. А тепер давайте порівняємо вартість. Щоб було коректно, я буду порівнювати вартість за кілограм. Тож у нас сільпо. За кілограм м'яса по-французьки в сільпо я б заплатила 339 гривень. За кілограм м'яса по-французьки в Новусі я б заплатила 459 гривень. Варус за кілограм м'яса по-французьки я б, напевно, заплатила 318 гривень. Та в Ультрамаркеті за кілограм цієї страви я б заплатила 450 гривень. Тож у нас Ультрамаркет та Новус найдорожчі. Така колосальна різниця в цінах. Давайте скуштуємо, може м'ясо, яке коштує дорожче, набагато смачніше. Починаємо куштувати сільпо. Ось так гарно виглядає то м'язко. Давайте його розігріємо. Так, ну що, ми нагріли наше м'ясо по-французьки з сільпо. Дивіться, як парує. Виглядає дуже апетитно. Сир не засохший. Цибульку я не бачу. Знаю, що цибулька повинна йти в м'ясо по-французьки. А може це якийсь другий рецепт? Ну, виглядає дуже смачно. І пахне на всю кухню, так як ото в мене рука, коли воно розлилось. Смачно. Дуже соковите м'ясо. Є там цибулька. Сирок дуже ніжно розплавився. Смакує просто неймовірно. Я б з'їла цілий кусок, але в мене ще 4 види, тому залишимо це Олегу. Наступне м'яско по-французьки у нас з Новусу. Давайте скуштуємо. Таке маленьке м'ясо по-французьки. Бачу ананас. Ось так виглядає такий шматочок м'яса. Мені здається, що це навіть ціла грудка. Там був биточок, а тут мені воно як на вигляд, як ціла грудка. І зверху є шматочок ананасу. Зараз ми спорили з моєю командою. М'ясо по-французьки має бути з ананасом чи без? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Тому що тут одні кажуть, що має бути з ананасом, в когось змінився світ, хто не побачив ананаса на тому м'ясі з сільпо. На кухні стоїть запах смаженого ананасу, як в бразильському ресторані. Тому давайте то м'ясо для багатих з ананасом скуштуємо з Новусу. Ну, дуже солодко пахне той ананас. Я, наприклад, не люблю страви солоні в поєднанні з фруктами, тому в мене в сім'ї ніколи не готували м'ясо по-французьки з ананасом. Чи то качка з яблуками, це зовсім не моє. Чи може ото курка з ананасами, ваші салати улюблені, це теж не моє. Це наче десерт якийсь. Ну як можна ото солодку, фрукт солодкий покласти до м'яса? То зовсім не обід, то вечеря. Ну солодке. Солодке, тому що ананас солодкий. На мій смак воно непогане, але той ананас мені не підходить. І можу сказати, що м'ясо з сільпо було більш ніжніше, в ньому було більше сиру та цибульки. Тут цибульки нема, зате тут є ананас. М'ясо по-французьки з Ультрамаркету також з ананасом. Набагато більше шматок м'яса, та мені здається, в ньому більше сиру. Ось так виглядає нагріте м'ясо. Сирок зовсім не розплавився. Ну таке цупкеньке, все одної форми, як в ресторані. Також стоїть дуже солодковатий запах на кухні, тому що тут ананас, і тут ананас набагато більший. Хочу подивитись, чи тут є цибулька. А цибулі тут немає. Я думаю, що в м'ясо по-французьки, куди додають ананас, не кладуть цибулю.
Ну, смачно, смачно. Якщо ви голодний, то ви можете перекусити цим шматком м'яса по-французьки, і ви вже не будете голодним. Але щоб це щось вау з високої кухні, чи може домашньої, що це саме улюблена ваша страва, як на мене, я б не сказала. Ще можу зазначити, що м'ясо з ультрамаркету трошки суховате. Це все в порівнянні з першим нашим лотом. Тому що тут м'ясо дуже соковите, воно прямо тане в роті. М'ясо з ультрамаркета та з новусу трошки жорсткувате. М'ясо по-французьки з варосу. Ну, дуже апетитно виглядає м'ясо по-французьки з варосу. Подивіться на розміри, на висоту. Я більше, ніж впевнена, що там є цибулька. Сир розплавився. Дуже апетитно виглядає. Не знаю, чи є там цибулька. Ну, я б дуже хотіла, щоб вона там була. Таке воно якесь супкеньке це м'яско. Так, цибулька є. Ара! Погнали коштувати. Щось воно зовсім не таке, як попереднє м'ясо по-французьки. М'ясо по-французьки в варусі роблять не з курятини, а скоріше за все зі свинини. На вигляд дуже апетитно. Класно, що тут немає ананасу. Дивно, що тут є помідорка. Але якщо це м'ясо не з курятини, мабуть, це такий рецепт. Щодо смаку, можу сказати, що мені подобається краще з курятини. Ну, смак в ньому більш ніжніший. Тож, підведемо підсумки. На четвертому місці м'ясо по-французьки не з курятини, з варосу. На третьому місці з ультрамаркету, так як воно не дуже ніжне, таке цупкеньке, і тут є ананас. На мій смак мені не дуже. На другому місці схоже м'ясо по-французьки, як у ультрамаркеті. Також воно з ананасом, воно солодкувате, непогане, але не на мій смак. І переможець сьогоднішньої дегустації – це м'ясо по-французьки сільпо. Дуже ніжне, багато сиру, цибульки. Смакує так, що зараз піду доїдати, отвічаю. А яке м'ясо по-французьки готують у вас вдома? По якому рецепту? Напишіть, будь ласка. І не забудьте підписатись. Дуже всім дякую.